Вітаю всіх на фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні Микола Маломуш, це колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, генерал армії України. Вітаю вас, пане Микола. Вітаю, слава Україні. Героям слава. Отже, саміт НАТО в Вашингтоні розпочався з того, що Байден оголошує, що Штати і союзники поставлять Україні 5 додаткових систем ППО. Пишуть вже сьогодні ЗМІ, що насправді про деякі, можливо, нам було відомо і раніше, там йшлося і про Штати плюс один, той самий польський, можливо, з Румунії нам також обіцяли, Нідерланди, Італія, ну і, можливо, там ще з Німеччини, поки ще не зрозуміло, скільки їх може бути. Пане Миколо, як думаєте, а от чи є дійсно ось це рішення наслідком Охмадиту, те, що зробила Росія напередодні, чи все ж таки таке рішення оголошується заздалегідь? І, власне, це було і так відомо. І якщо так, то чого тоді чекати додаткового? Тому що та історія, яка сталася з українськими дітьми, коли Росія ціленаправленно била по дитячій лікарні, ну точно зворушила світ до якихось чергових, можливо, рішень. Перш чергу ми визначаємо, що масовані удари Росії по Охмадиту, по пологову якраз центру, по житловим будівлям в Києві і по всій Україні – це системний масований терористичний акт. Він кваліфікується не тільки згідно українського законодавства, але й з національних законодавств країн світу і міжнародних норм. Тому дійсно країни світу повинні реагувати ефективно і активно. На жаль, тільки Рада безпеки, яка відбулася, і нема конкретних результатів, тому що головуюча країна-агресор не має ініціативи щодо запрошення Генасамблеї ООН. Вона звичайна ситуація, це серія потужних терористичних ударів, це вже цинічний масований. І це приводи для такого зібрання. В світі такого ще не було. Такого цинізму і такої відвертості. Тому зібрати Генасамблею і викинути Росію звідти і поставити жорсткі умови і економічні, політичні, дипломатичні і воєнні Росії, що вона не рушила нікуди, вибору не було. Оце формат дій. На жаль, і з нашого боку такої ініціативи не було, з боку наших союзників і з боку третіх країн. Відбулися тільки за РНБО, Ради безпеки ООН. Тому в даному ситуації, я думаю, що і саміт, який передбачається, не приймав поки стратегічних рішень. Виділення 4-5 до 7 систем Patriot, Айріс і Самті було прийнято рішення вже зарані. Єдине, що я розумію, що його озвучив Байден як досягнення вже саміту. Хоча 3 тижні назад, 2, вже ці питання обговорювалися, вже лідери країн або міністри оборони цих країн заявляли про передачу, можливо, і це тільки вчора було озвучено, що передаються терміново. Єдиний момент, що ще додатково один Патріот США заявив про передачу додатково, і те, що буде прискорена логістика. Це позитив, те, що ми говоримо. А якщо ми реально говоримо про те, що необхідно передати, і саміт сьогодні повинно прийняти таке рішення, щоб всі країни-члени, для того, щоб захистити і не тільки Україну, а й себе в перспективі, передали до 20-30, наприклад, Петріотів, сам ті декілька десятків, Айрісів і інші десятки. Тоді ми закривали небо реально. І ще основне, це передали б американці, німці, французи, британці радіолокаційні системи стратегічного рівня, які б захищали повністю наше небо на величезних територіях, прямо закрили. І ракети були б дезорієнтовані цими потужними системами. І не летіли б на територію нашої держави, тим більше на Охмадит. І зрозуміло, ніякі ні ракети, ні системи якогось раннього попередження або розвідувальні системи Росії були б дезорієнтовані, включаючи масові ті напади шахеди. Вони взагалі летіли б невідомо куди. Цього не зроблено. Робиться частково. Далі ми ще дякуємо за це, але системних підходів і глобальних рішень, щоб, по-перше, закрити небо, раз, не допускати жертв України, два, а саме головне, то створити передумови, вигнати агресора, а це вже не тільки системи ППО різних типів, а це вже і ракетні ударні системи, це літаки, це відповідна артилерія, дальні радіосадії, це касетні боєприпаси, це каби американські, які на порядки вищі, чим російські, які нам надають проблеми кожен день. І Харкова, наприклад, Сум, Запоріжжя, і нашим бійцям на фронті в конкретних секторах. Оце рішення серйозне. Тоді НАТО зібралося по ділу, я скажу. Тому що все одно рішення про вступ України в НАТО тут не буде розглядатися. Будуть заявлені перспективи, буде заявлено про те, що після закінчення війни, невідомо коли, а дехто говорить 10 років для вступу, буде заявлено про створення нового командування ще одне в Німеччині,
про представництво НАТО в Києві. Це все добре, але це, так сказати, мілкі рішення, прямо скажу. Вони не являються практичними сьогодні в плані озброєння, техніки, боєприпасів і системної підтримки. І зрозуміло, що не являються логічним, швидким щодо вступу, а відтягування, різні мотивації, що, але під добрим гаслом, що Україна має право, що вона вступить, що ми гарантуємо і тому подібне, а паралельно будемо забезпечувати Україну поки до вступу, ну, відповідно, боєприпасами, озброєннями і гарантіями, які ми підписуємо з кожною країною окремо. І це не може працювати без практичних дій, і особливо сьогодні, коли гинуть люди, діти, от нічого це не значить. Це значить тільки частково. Подивіться, скільки ті Петріоти, і Айріси, і інші будуть ще поставлятися. Це вже при тому, коли вже рішення до саміту було. Коли вже було рішення буквально вчора про прискорення тижнями, а то й місяцями, я прямо скажу. Це ще чергові будуть удари Росії, ще чергові формати нейтралізації, можливо, і цих систем намагання робити. Тут треба завжди робити, по-перше, системно, комплексно, і не тільки ППО, але їх повинно бути десятки, то й сотні, наприклад, Петріотів в США біля 200 на бойовому чергуванні. Половина може зняти спокійно, нічого там не буде, поки немає загроз. Точно так же в Європі декілька сот штук. От якраз там, де ведуться вирішальні бої, там повинні бути ці Петріоти. Точно так же по іншим системам. І Айріс, і Самті, і сотні тактично-зенітно-ракетних комплексів, про які також сказали, що вони теж будуть поставлені. Але так, знаєте, пространно, без конкретики. Скільки, коли, які і тому подібне. А це конкретний захист трансформаторів станцій, енергооб'єктів, наприклад, Гребель, ТЕСів, ну, електростанцій. Це захист конкретних міст або конкретних особливо важливих воєнних об'єктів. Ну, і захист, розумію, військових на полі бою. Там, де летять КАБи, там, де летять ракети, там, де летять С-300. От там повинно бути тактично зенітно-ракетні комплекси, яких повинно бути багато, прямо ж, сотні. А вони є тисячі наших союзників. Все, знаєте, по чуть-чуть. І вона не приймає, не має визначального рішення і для захисту, особливо людей мирних, і для потужних наступальних операцій. До слова, про атаку на Охматдит вже відомо, що це були за ракети, якого виробництва це Х-101, немає жодних сумнівів, і пишуть також у спецслужбах України. Але тут цікаву інформацію подає Financial Times. Каже, що Росія виробляє майже у 8 разів більше ракет Х-101, якими був атакований Охматдит, ніж до вторгнення. І це одна, кажуть, із найсучасніших крилатих ракет Росії, в ній використовується комплектуючі з західних країн, особливо в США, призначені для цивільного використання. Ну і Росія, вочевидь, не буде і не планує зупинятися у їх виробництві. Пане Миколо, що може тут робити Захід, Україна, на противагу із цьому, що робить Росія, виготовляє ось таку страшну зброю, і наскільки ось дійсно ці масштаби є загрозливими для України? Якщо зважати на те, що ми також отримуємо системи ППО, ми захищаємо наше небо, але чи буде тут такий паритет, скажімо так, на кількість виготовлених Росією ракет, кількість систем Петріот, наприклад? Ну, в першу чергу, оце ми говоримо про саміт. Якраз члени саміту, 31 країна, вони являються і поставщиками комплектуючих, особливо електроніки, чіпів, інших систем до Х-101 і інших балістичних і криватих ракет Росії, включаючи Кинжал і інші. Це американські комплектуючі, німецькі, французькі, британські, японські. Якраз ті країни, які являються найближчими партнерами, глобальними партнерами України. Тому ми бачимо, що якраз країни-партнери являються основними донорами для Х-101, Х-555, для Ескандерів, для Кинджалів. А це абсурдна ситуація. Країни, наші партнери і учасники сьогоднішнього саміту можуть легко нейтралізувати такі позиції. І Зеленський, я думаю, повинен поставити це питання поряд з поставкою озброєння, техніки, боєприпасів, гарантій безпеки, фінансового ресурсу 40 мільярдів. Повинен поставити питання нейтралізувати можливість виробляти ці ракети Росією. Це конкретно. Для цього, ще раз підкреслю, США має і ЦРУ, має Агентство національної безпеки, яке контролює мільярди інформаційних потоків і операцій фірм любих світу. І Росії, і США, і Європи, і Китаю, і Японії, і тому подібне. Тому зібрати таку інформацію, застосувати санкції не тільки
фінансові, а й технологічні і оперативні, це сьогодні справа союзників. Але ініціювати повинні ми. Тоді не буде таких ударів, не буде виробництва К-101 і не буде жертв, такі як були жахливі жертви Ахмадиту. Ну і ще одна важлива тема. Бачили ми низку повідомлень, зокрема від блогерів, про це писали різні медіа, що почали притягувати тему, а давайте зупиняти війну будь-якою ціною, мовляв, це життя людей, дітей, давайте щось робити. Ось такі були наративи, які схиляли до переговорів. Величезна дискусія була у ЗМІ, у соцмережах, але тим часом і є заява колишнього радника Офісу Президента України Арестовича Олексія, який знову ж таки, коли сталася подія, сказав, що все, настав час, коли Україні треба зупинятися, поки не стало пізно, і погоджуватися на жорсткі умови, виставлені Росією. Давайте почнемо, мабуть, із самого персонажа Арестовича. От якщо говорити про такі його вислови, чи можна говорити, що він дійсно чийсь агент, от вам, як колишньому очільнику Служби зовнішньої розвідки, напевне, може бути і прослідковуватись якісь певні паралелі, чи це просто людина, яка сьогодні дійсно висловлює свою думку і, звісно, не має ніякої причетності ні до української влади, ні до, можливо, якихось там російських спецслужб? Ну, ми говоримо про те, що Арестович давно інтегрований був у владу, він постійно представляв себе радником глави Офісу і постійно давав свої меседжі. Розкручував себе, створив якраз свою піар-компанію, яка сьогодні перемістилася за кордон і намагається бути таким, знаєте, альтернативним в думках, неординарним і тому подібне. Часто його позиції підігрують Російській Федерації. Щодо його можливості впливу через агентурну мережу Росії, тобто через спецслужби, які на нього впливають, ну тут поки ще треба, щоб працювати Служба безпеки України, глибоко розібралася. Тому що попавши спочатку в Офіс Президента, це вже перша ознака, що його не перевірили. Друга ознака вже ці заяви, які, ну, протирічать прямо, так сказати, нашому курсу і принципам навіть справедливості суверенітету, який забезпечений міжнародним правом. От, зрозуміло, що він працює не на інтереси України. От, тому треба тут глибоко провести його дослідження, з ким він працював, на яких підставах, які фінансові ресурси отримав, чи він просто піариться на якусь перспективу і там має високий на цьому рейтинг. Якщо ми говоримо про суть його, так сказати, заяв відносно мирних переговорів, це також кон'юнктура, тому що він підтримав частину суспільства, яке дійсно говорить, а ну давайте, щоб вже не вбивали, хоч щось будемо робити, якісь мирні переговори, погоджуватися. Це позиція конкретно Путіна, який для цього і наносить удари. Одна із стратегічних і першочергових цілей – удари по Ахмадиту, по іншим лікарням, по живим будівлям, щоб були жах в суспільстві, жертви великі, люди лякалися, вимагали від влади переговорного процесу, і тут Росія вже готова виставити умови, припинити умовно обстріли. Оце сьогодні схема Путіна. Їм підігрує Арестович. Свідомо чи не свідомо, але прямо підігрує, тому що в нього є аудиторія, яка на нього орієнтується, і зрозуміло, в такій мірі і сприяє цьому процесу. Те, що хоче Путін. Він паралельно з ударами, тому що ми не погоджуємося, працює з таким же. Сінзепіном погодив цей сценарій, і Сінзепін говорить, да, це вже моя ініціатива. Погодив з Ердоганом, погодив з Орбаном, погодив вчора із Моді, прем'єр-міністром Індії, з Лулу, президентом Бразилії. Тобто набирає пул прихильників, які будуть тиснути на нас і на наших союзників, що такої мирної ініціативи, в лапках беру Путіна, але розуміє, що український народ з цим не згідний. Як його змусити, а наносити терористичні удари, щоб жертви жахали людей, і вони вже що завгодно, тільки щоб не стріляли. Оце сьогодні позиція Путіна. А Арестович цю схему чітко вписується. Тому, якщо він там навіть для піару це робить, він робить величезну шкоду Україні. Путін не зупиниться. Він буде добиватися до кінця, виставляти ці умови, да, на якомусь етапі може припинити війну, щоб наростити ресурси тих більше комплектуючих, тих же більше ракет, які в нього все одно вичерпуються, і особливо людський ресурс, говорить, немірено, і наші навіть бійці говорять, там їх маса. Маса, да, в конкретних секторах, але ми нижчим масою, 1200-1700, і за два місяці цілу армію, біля 75 тисяч, армія ціла, яку вони намагаються формувати, 60 тисяч, 51-ша армія, яка ще повинна прибути на фронт, не обстріляна, без бойового досвіду, і що вона тут буде робити? Тобто є величезне питання в резерві Путіна, в ресурсах Путіна, тому він спішить, намагається тим ресурсом, який ще є, обстрілювати, наносити терористичні удари,
намагатися прориватися в 5-6 напрямках для того, щоб показати, що ще є перспектива наступу, але вони на межі, і ці ресурси вичерпні. І я прямо скажу, сьогодні позиція підтримки України різними засобами, про що ми говорили зараз, і особливо на фронт людям, ті, які сьогодні захищаються, це і ракетні системи дальнього радіусу дій, і літаки, і касетні боєприпаси, і артилерія, і танки, БТР, БМП, радіолокаційні системи, і мінометні системи. Це те, що дає перспективу не тільки знищувати резерви і відстояти позиції, а підготувати неочікувано нову стратегію і наносити потужні удари по противнику, звільняти території. От такий формат, не дати Путіну задіяти сценарії на війні свій, затяжної війни, розтягнути фронт і постійно підтягувати ресурси поетапно. І друга складова, розуміло, не дати на міжнародному рівні, щоб він тиснув через різні канали, а союзники погоджувалися з таким сценарієм, тому що також ресурси вичерпні, також жертви, які звучать, вони також діють на психологію політики. Міняється палітра політична, міняються лідери в ряді країн Європи, можливо, в США. Тому спішить Путін, щоб все-таки застовбити свої інтереси або затягнути процес довготривалої війни, а тоді тиснути через нові політичні структури, які прийдуть до влади і в Європі, і в США. Пане Миколе, давайте ще окреслимо для тих, хто от після удару по Охматдиту каже, давайте зупиняти війну будь-якою ціною, йти на переговори, йти на умови Росії. Можливо, так ці люди не так бачать війну і в них інше розуміння, але давайте чесно, якщо ми підпишемо завтра, припустимо угоду з Росією, це що, означає, що Росія перестане пускати ракети на Україну? Невже сьогодні можна довіряти Російській Федерації і просити якісь гарантії? Що буде, якщо, наприклад, дійсно станеться те, що просять ось ці блогери, які, ну, направду, не зовсім розуміються в політиці та війні? Ну, ми чітко знаємо і стратегії, і реальні плани Путіна – це захопити всю Україну. Ніяких там немає. 5 областей і тому подібне. 5 – це перехідний етап. Тому, дійсно, обстріли можуть бути припинені. Якщо умовно сказати, такі якісь угоди підписати, що її точно ніхто підписувати зараз не буде, але якщо так, ну, теоретично сказати, то він припинить на якийсь період. Далі буде вимагати, відповідно, інших поступок. Якщо дійсно теоретично передбачити, що підписуємо такі угоди, що ми точно не погодимося, але якщо ми говоримо про можливості, про якісь формати, от, то дійсно Путін на якийсь час припинить обстріли для того, щоб продемонструвати, що він щось вже діє, але перспектива буде така. Він в будь-якому випадку буде намагатися поставити умови повної, так сказати, окупації України, заміна політичного керівництва на проросійське або звучить російських представників і військ, повний контроль дипломатичний, економічний, фінансовий. І, зрозуміло, він не бачить нації України, як він сказав. Тому стратегічно він все одно буде нищити нашу державу. А у випадку, так сказати, зміни позиції, що коли ми явно будемо бачити це порушення навіть якихось там домовленостей з ним, він знову застосує війська. Але вже пауза буде використана для накопичення тих же К-101, К-555, нових іскандерів, уже буде їх не сотні, а тисячі в нього. Точно так же БТРів, БМП, зараз тільки розгортається система забезпечення військ за рахунок ВПК. Він намагається концентрувати всі ресурси. А тоді знімаються з нього санкції, він же так передбачає. І підуть всі технології і західні, і американські до Путіна. І він швидко наростить військовий ресурс, а тоді буде вирішувати питання щодо захоплення України однозначно. Жертви будуть ще більші. Тому що люди не згодяться, піднімуться багато людей, а це буде вже дуже глибока війна. Ну і війна, яка сьогодні йде на полі бою, стало відомо, ну, принаймні з російських пропагандистських ресурсів, що нібито під Турецьком Донецької області російські військові викопали тунель для того, щоб зайти у тил ЗСУ. Кажуть, що він завширшки 90 сантиметрів, його довжину не розголошують, але стверджують, що підземний хід викопали військові бригади, ветерани вздовж каналу Сіверський Донець. Ми, до речі, бачили вже приклади, які були в Авдіївці, там так також намагалися вийти через тунель у тил наших військових. Ну а зараз також стало відомо від кореспондента Андрія Цаплієнка, що російські війська вже заходили в тил українських бійців у передмістя Турецька, але до міста терміново зайшла 95-та бригада і стабілізувала ситуацію. Пане Миколо, приклад тунелів. Не знаю, не дивились вони роликів з Хамасу чи що, але все ж таки, ось така тактика росіян. Про що вона говорить, чи може стати масовою і загрозливою?
Росія шукає варіанти захоплення міст. Це перший варіант, який вони застосовують, це знищення всіх будівель, щоб не було укріпрайонів. І друга ситуація, коли паралельно нічого не можна зробити, вона шукає канали. Наприклад, Авдіївці це знайшла реально діючі колектори. Це не вони не прорили, а знайшли по карті. І це був все-таки наш прорахунок. Тому що повинні були знати, що там є канали, що Росія може використати. І це давній прийом, не тільки КАМАЗ. Це ще середньовіччя. Використовували або канали, які існуючі, або підкопи робили на кілометри, а то й десятки кілометрів. Тому це проста, примітивна, але ефективна буває схема. Нам треба дуже глибоко працювати. Не просто так, знаєте, те, що йде фронт, да, дійсно є комбінації наступальних операцій, але те, що є підвохи, там, де глибоко можуть працювати на перспективу. І канали – це один із варіантів. Тому в будь-якому місці, там, де йдуть штурмові дії, тим більше затяжні, треба передбачати, що там можуть бути якраз ці канали або рити. Вони можуть бути, вони їх можуть рити і 100 днів, і 200, от особливо в тих місцях, де довгий затяжний процес оборони йде. Вони тихенько це роблять, от без звуку або під канонаду, якщо там треба задіяти щось, наприклад, відбойні молотки, або лопатами риють. І це буває неочікувано для нас. Я думаю, що тут повинна працювати ефективно наша розвідка, технічні, інженерні служби, які це повинні виявляти. Ну, зрозуміло, виявляти як агентурно, що вони це роблять, тобто інформацію отримувати. І технологічно, що це робиться, і присікати. Можна навпаки підготувати ситуацію, коли вони там опиняться, і туди, ну, я прямо скажу, не розшифровуючи, щось запустити. І вони там всі не вийдуть практично. Ні наш тил, ні до себе назад. Ну і про успіхи нашої армії, на жаль, ми також бачимо карту Deep State, де росіянам вдається просуватися у деяких місцях, але стало відомо, що українські війська відновили позиції у глибокому на півночі Харківської області. Пане Миколо, загалом ситуація на фронті, як бачите ви, і ініціатива сьогодні здебільшого, кажуть, в руках Росії, але що треба, щоб ми її перехопили, чого дійсно не вистачає? Сьогодні ми говоримо про три напрямки. І дійсно, що важливі, це Донецький напрямок, і село Покровський, Часів'яр, Миротарецьк. От якраз цей формат дуже такий потужний, тому що Путін особисто ставив завдання захопити Донецьку область, і він вже багато разів жорстко вказував і спочатку Шойгу, а тоді змістив, тому що він не виконав завдання тоді Герасимову. Тому якраз цей напрямок надзвичайно визначальний. Тоді другий альтернативний напрямок – це, зрозуміло, Харківський, де Вугледар, Глибокий, Покровський. Напрямок, паралельно це вони маніпулюють, там переміщають то туди війська, то назад. От, ну, зрозуміло, Куп'янський, це паралельно з Харківським іде для того, щоб тут відтягувати сили, намагатися прорвати оборону і рухатися на Харківщину. Це якби такий формат контрударів, щоб ми перемістили сили з Донецького, Луганського напрямку і, зрозуміло, поставили там оборону. Ну і південний напрямок сьогодні надважливий, тому що ми достаємо логістику ворога, тим більше вони будують залізниці, які ми з позиції десь відроботено вербове можемо доставати і ракетно-мінометними системами, іншими ударними моделями вогневих засобів. Тому намагаються нас підтягнути далі, вибити наші позиції, щоб ми відійшли на більш далеку відстань. Сьогодні дуже важливо те, що ми повинні, по-перше, укріпити ті позиції, де ми бачимо, що ворог намагається прорватися визначених. Якщо ми говоримо ширше, це 5-6 точок, це від Харківського напрямку, Луганського, Донецький, 4 основні стратегічні напрямки, південний напрямок, роботи на вербове, якраз усилення позицій, раз не дати можливості захопити нові населені пункти, або укріпрайони, або логістичні шляхи, або канали річок. Це перша складова. Друга складова – це нищити резерви. Що ми робимо? Від 1200-1700. І за попередній тиждень вже 8 тисяч чимось ми знищили представників ворожих сил. Але це тільки початок. Важливо для того, щоб все-таки змінити стратегічну ситуацію, це зміна стратегії ведення війни. Це мистецтво ведення війни. Часто воюють не кількістю, бо говорять, там росіян багато. Не скільки багато, якщо ми вже говоримо зараз. Але те мистецтво, яке задіяно, де ворог не очікує, не просто ми оборону ведемо на тяжку і складну, а готуємо ті удари, де ворог не знає, де ми будемо проводити, де в нього слабкі місця, де ми можемо розвивати тактичні і стратегічні наступальні операції. Це сьогодні Генштаб повинен чітко, я думаю, що він над цим активно працює.
тому що прийняти концепцію Росії, вони розширюють фронт, вони накопичують нові резерви, вони розтягують якраз наші можливості і ведуть затяжну війну на виснаження. Це позиція Росії. Вона озвучена Путіним. Путін так і сказав під час зустрічі з Орбаном: ми будемо вигравати, ми будемо тяжку вести складну війну для України, а Україна буде втрачати ресурси, людей і програвати. Оце позиція Росії. Нам треба спрацювати нестандартно. І це було завдання 23-го року, особливо сьогодні 24-й і початок 25-го року. І тут для цього забезпечення якраз технікою, боєприпасами високотехнологічного рівня – це пріоритетне завдання. Поряд з стратегією – це забезпечення США, Британія, Європа, в цілому НАТО. Друга ситуація – це те, що ми сьогодні говоримо, ще мало йдемо, але це закупівля за кордоном всіх видів боєприпасів, всіх типів, що нам потрібно сьогодні на фронт і для радянського виробництва, і натовського виробництва. І це робить, наприклад, та ж ініціатива Петра Павла, президента Чехії. Але там нам, власні, потрібно ресурси, і ми зараз робимо через закупівлю в Укрспецекспорт, наприклад, інші уповноважені структури, які можуть набагато ефективніше, ніж чехи, закупати. Ми маємо потужний досвід ринків купівлі, збуту, техніки, озброєння по сотнях країн світу. І ми повинні це все зібрати. Зараз йде тяжка робота по цьому. І наш ВПК – це дрони, це ракети, це боєприпаси, це, відповідно, бронетанкова техніка. Це вже задіяння, наприклад, ракет не тільки тактичного рівня до 2000 кілометрів, а тут треба підняти Південмаш, який може бути до 15 тисяч кілометрів з потужними боєзарядами, тонами. Оце те, що сьогодні на порядку дня, яке повинно робитися прискореними темпами і створювати переваги технологічні, військові переваги і, саме головне, переваги в стратегії. Пане Микола, безмежно дякую за час і за важливу розмову. Бережіть себе і до нових зустрічей. До зустрічі. Друзі, з нами був Микола Маламуш, це колишній голова Служби зовнішньої розвідки України, а також генерал армії України. Будь ласка, ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, буду чекати дійсно обговорення від вас під цим відео. Обов'язково підписуйтесь, бережіть себе кожен, дослухайтеся до сигналів повітряної тривоги. До зустрічі.